Пакетики з метадоном в іграшковому ведмедику виявили правоохоронці у 17-річної мешканки Слов'янська. На автовокзалі оперативники звернули увагу на одну з перехожих – місцеву жительку, яка раніше вже притягувалась до відповідальності за зберігання наркотиків. Побачивши їх, дівчина стала помітно нервувати, намагаючись заховати за спиною пакети з дитячим ведмедиком. Правопорушниця пояснила, що отримала для реалізації метадон. Наркотик їй передавали знайомі з інших областей, користуючись різними автобусами. Як правило, його ховали у будь-які невинні, на перший погляд, предмети. Я прийшла на автобус зняти дрозд. Що у вас знаходиться в пакеті? Наркотик. Орієнтовна вартість такої посилки становила до 1000 доларів США. Триває досудове розслідування. По даному факту відкрите уголовне производство по часті 1 статті 309 УК України, которая предусматривает лишение свободы до 3 лет. По данному факту проводится досудебное расследование.